Так, що насчет цього добавочного челенджа «Посади білий дуб», то він дуже простенький. Якщо сила волі хромає, то ви можете принаймні прийняти участь в озелененні нашої планети. Виглядає воно приблизно отак. Ось так воно виглядає. Такі вони жолуді. Я на себе взяв місію набагато потужнішу. Вже до Нового року і після Нового року я роздав більше 2000 жолудів. От. У цій купці всього-навсього 60 жолудів. Ось. А взагалі-то так собі обмежень не ставив. Ну, я думаю, що роздам не одну тисячу за цей рік. Плюс додачу не буду курити і пити круглий рік.